Роберт Льюіс Стівенсон – шотландський письменник, якого вважають засновником пригодницького роману. Майбутній письменник народився 13 листопада 1850 року у столиці Шотландії, місті Единбурзі. Його сім'я була досить заможною завдяки роботі батька, який був інженером-проєктувальником маяків, хвилерізів та мостів. Майже всі шотландські маяки були спроєктовані або його батьком, або дідом. За материнською лінією письменник належав до стародавнього роду Белфурів. При хрещенні одержав ім'я Роберт Льюіс Белфур, але в зрілому віці відмовився від нього, змінивши прізвище на Стівенсон. Роберт був єдиною дитиною в сім'ї. Виховували його в суворому релігійному дусі. На третьому році життя хлопчик переніс важку хворобу бронхів, наслідки якої мучили його усе життя. Вихованням Роберта займалась няня Елісон Каннінгем, яку в родині називали Каммі. Через проблеми зі здоров'ям шкільної освіти Стівенсон не здобув, та завдяки приватним вчителям він отримав гарну домашню освіту. Він багато читав, особливо любив твори про мандри та цікавився багаторічною історією боротьби свого народу за незалежність. У 16 років Стівенсон написав перший твір – історичний нараз «Пентлендське повстання». Батько видав 100 екземплярів цієї книги на власні кошти. Батько хотів, щоб син продовжив сімейну справу і став інженером. Тому у 1867 році Стівенсон почав вивчати інженерію в Единбурзькому університеті. Але ця спеціалізація була йому нецікава. За рекомендацією батька, який вважав письменництво неробством, він перевівся вивчати право. Диплом він отримав, але ніколи не працював юристом. Натомість він розпочав кар'єру письменника. У 1873 році здоров'я Стівенсона погіршилося. Йому діагностували туберкульоз. За рекомендацією лікаря він поїхав до Франції. У перервах між загостреннями хвороби він мандрує країною. Відправляється у плавання на байдарках річками Франції та Бельгії. Свої враження від мандрівок він виклав у книзі нарисів під назвою «Подорож у середину країни», яка принесла йому перший успіх. Під час своєї подорожі Францією Стівенсон закохався у Френсіс Матільду Осборн, яку лагідно називав Фанні. Його не налякала ні десятирічна різниця у віці, ні заміжній статус обраниці, ні наявність двох дітей. Лише через кілька років Фанні вдалося розлучитися. Зі Стівенсоном вона обвінчалася у 1880 році. На той час їй було 40, а йому 29 років. Цей шлюб виявився дуже щасливим, але спільних дітей подружжя не мало. Стівенсони жили в Швейцарії, потім в Англії, але клімат цих країн не підходив письменнику. Попри проблеми зі здоров'ям, він продовжував писати і публікуватися. Всесвітню славу Стівенсону приніс роман «Острів скарбів», який був опублікований у 1883 році. Згодом світ побачили не менш захоплюючі твори «Викрадений», «Дивна історія доктора Джекіла і містера Хайда», «Чорна стріла», «Принц Отто», «Володар», «Балантре». Через загострення хвороби лікарі порадили письменнику змінити клімат. Під час подорожі на яхті між островами Тихого океану Стівенсон з'ясував, що чим ближче до екватора, тим він ліпше почувається. Так письменник купив землю на острові Уполу архіпелагу Самоа та побудував будинок з каміном, хоча там він був зовсім не потрібний, адже температура на острові не опускалася нижче плюс 20 градусів за Цельсієм. Вони з дружиною привезли на острів всі надбання цивілізації – книги і меблі, ліки і іграшки. На Самоа Стівенсон подружився з місцевим населенням, вивчив мову самоанців, писав про них статті в лондонські газети, намагався привернути загальну увагу до проблеми жителів острова. Він став національним героєм Самоа. Відтоді його ім'ям на Західному Самоа називають усі готелі і вулиці, ресторани і кафе.
Письменник писав не лише романи, а й вірші. За досить короткий час він опублікував збірки «Дитячий квітник віршів», «Підлісок», «Балади». Остання збірка поезії «Пісні мандрів» була надрукована вже після його смерті у 1896 році. Роберт Стівенсон останні роки свого життя провів на острові Уполу і заповідав там себе поховати. 3 грудня 1894 року Стівенсон помер. Йому було лише 44 роки. Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.